Кто тут русский мир ждал слоган России на площади? Вы этого хотели, да? Мы вас предупреждали. Это плохая затея. Много раненых. 500 их пока не видно. Бля, друзья, это просто пиздец. Я по-другому не могу сказать. Посмотрите на это. Просто ёбнешься. Блядь, я в ахуе просто. Тут центр. Везде все повыносило. Доски валяются. Вон машина взорвалась. Фу. Бля, это Питер налево. Це Бородянка. Вулиця. Яка вулиця це? Це виїзд якраз круг. Ресторан Саша. Ресторан Саша, так, да, виїзд в сторону Києва. По нашим, блядь, домам, по людям мирним. Це, блядь. Упали два дома. Йобнули, блядь, 3-4 бомби, два заходи, самоліт, блядь. Десь чуємо крики, зараз питаємося знайти, хто живий по звуках, блядь. Господи, Боже. Друга сторона майже те саме. Дома нема. Десь отам хтось стогнав. Я не знаю, третій чи другий поверх, треба зрозуміти, в якому під'їзді. Сука, там канло напіздує, блядь. Зараз стріляти будуть. О, господи. Будь ти проклятий, кацапи вонючі, блядь. Хуйло вонючі, блядь, щоб ти здох, блядь, скоріше. Мразь.